Весь світ – театр, Шекспір сказав, а ми – актори. Тож кожен грає якусь роль своїм лицем. І якщо зустрінеться тобі в житті потвора, не бійся, може ти зустрівся з мудрецем. Отягнеш маску, і ти не ти, хтось зовсім інший. Не той характер навіть, а не тільки вид. Мудрішим, старшим станеш наче, чи добрішим. Втішайся виглядом цим, доки не обрид. Помре начальник, одягни личину суму. Приїде теща, штучну пику, радий я. Екзаменатор змайструй портретом думу. Зобразить все фізіономія твоя. В людині маска нові грані розкриває. За машкарою може критись світлий лик. Обличчя іноді до маски приростає. І може стати із нікчеми чарівник.